один. Музика щирих сердець багаття, травневий світанок землі, палки й неповторне завзяття, ніч, де плакали солов'ї, і тривога, і серце замирав сподівань. Це дар безцінний, це дар від Бога, що сповнений і радості, і чекань. Сьогодні цю весняну пору, коли пробуджується земля, і світ потопає у зелені та буйноцвітті трав, я в Лунівській дитячій музичній школі виповнюється 40 років. Тож слово для привітання. Надається директорові нашої школи Степанку Петру Іллічу. Доброго дня, шановні краяни, запрошені гості, викладачі, діти, учні. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити 40-річний ювілей нашої школи, яка для багатьох із нас стала другою рідною домівкою. У вересні 1972 році вона була відкрита як Яблунівська дитяча музична школа. А до того це був філіал Косівської дитячої музичної школи. З того часу по сьогоднішній день у школі попрацювало майже 100 викладачів, і майже 400 учнів стали її випускниками. На жаль, 9 викладачів вже немає серед нас. Із скорботою в серці згадуємо сьогодні Морозюк Людмилу Михайлівну, Біланюка Василя Федоровича, Перекуна Бориса Івановича, Хрущ Світлану Юрівну, Мочернюка Василя Івановича, Гуцуляка Василя Івановича, Чолонюка Ігоря Григоровича, Рибчука Михайла Михайловича і Генника Михайла Михайловича, попереднього директора школи. Пропоную вшанувати пам'ять цих викладачів хвилиною. Першим директором школи був Роман Петрович Самборський. І першими викладачами школи були Веронюк Микола Васильович, Туркула Олександра Ярославівна, Гуцуляк Василь Іванович, Мельник Ганна Миколаївна, пізніше Чупор Василь Петрович. І з роками викладацький штат та учнівський контингент поступово збільшувалися. Із 400 випускників нашої школи зараз 30 із них стали викладачами і працюють на творчій мистецькій ниві. На даний час у школі працює 15 викладачів, а початкову музичну освіту здобуває 90 учнів. У музичній школі працює 3 відділи. Фортепіанний відділ за відділом Удойчийчук Мирослава Степанівна, струнно-теоретичний відділ за відділ Марчук Галина Оксіївна і народний відділ за відділом Лабачук Василь Миколайович. В майбутньому, думаємо, розширити контингент школи і по бажанню батьків відкрити ще клас гітари. Ну, поки що, у зв'язку з фінансовими проблемами, це питання залишається відкритим. В даний час у вищих навчальних закладах навчаються наші випускники Зінчук Роксолана, клас викладача Коваленко Ірини Анатоліївни, перший курс Львівської музичної академії. Удукійчук Ірина, клас викладача Коваленко Ірина Анатоліївна, Івано-Франківське музичне училище імені Січинського. Никорович Іван, клас викладача Стефанка Петревича, музучилище імені Січинського. Григорчак Орест, клас викладача Удукійчук Мирослава Степанівна, теж музучилище імені Січинського. Васкул Микола, клас викладача Лобосюка Василя Миколаївича, Коломийське педучилище. Більшість наших випускників школи і її більшість викладачів нашої школи є їх випускниками. Хотів би визначити плідну роботу викладацького складу наших працівників. Коваленко Ірини Анатоліївни, Марчук Галини Олексіївни, Чупора Василя Петровича, Лабачука Василя Миколайовича, Одокійчук Мирослава Степанівна. Викладач по класу цимбал Лабачук Василь Миколайович неодноразово був лауреатом, стипендіатом всеукраїнського та республіканського конкурсів
де був майстер-класи у Львівській національній академії. За його заслуги професор Львівської академії Тарас Баран разом із своїм благодійним клубом «Ротарі» подарував нашій школі того року цимбали «Шунди». А також не можна не згадати випускників нашої школи Лазаровича Василя, ваш викладача Стефанка Петровича, який закінчив Івано-Франківський інститут мистецтв, потім Київську національну академію і став видатним співаком, якого знають як не тільки в Україні, але й за її межами. Наш випускник Стефан Куїлля, який закінчив Чернівецьке музучилище, Львівську національну академію і зараз працює викладачем по класу цимбал у Львівському музичному училищі. Та ще багато-багато випускників, які залишають і, звичайно, будуть залишати неоцінимий слід культурній спадщині нашого народу. Всіх їх зараз і не перечислити. А ще дирекція Будівської музичної школи і викладачі хочуть подякувати завідуючому відділом культури і туризму Дмитру Федоровичу Біланіку за допомогу у сприянні матеріально-технічної бази школи. Сьогодні хочу ще згадати наших випускників та учнів, які, не покладаючи рук, працюють на нашій тернистій музичній небі. За творчу працю та високу професійну майстерність дирекція школи і профспілковий комітет району нагороджує почесними грамотами та грошовими преміями слідуючих викладачів. За високу професійну підготовку учнів до музично-теоретичних олімпіад та активну участь в музичному житті школи почесною грамотою і грошовою премією нагороджується Василь Петрович Чукор. Цією грамотою нагороджується Олексійчук Мирослава Степанівна. Такою ж грамотою нагороджується Марчук Галина Олексіївна. Такою ж почесною грамотою нагороджується викладач по класу цимбал Лабачук Василь Миколайович. Такою ж грамотою нагороджується наш концертмейстер Коваленко Тетяна Олександрівна. За відповідні успіхи та активну участь в музичному житті школи нагороджуються учні нашої школи. Григорчак Христина. Зінчук Любомир. Некоровець Роман. Некоровець Андрій. Ковальчук Дмитро. Уторопчук Назарій. Струк Назарій. Пожовчук Петро. Юрковський Максим.
Корольюк Надія. І Стефанко Назарій. А зараз я хочу до слова запросити Біланюка Дмитра Федоровича з відділу культури і туризму Косівської держадміністрації. Христос Воскрес! Всім доброго дня! Ми на сцену вийшли разом з Мисленом Миколаєвичем, директором Косівської районної будинку культури, звіздарно, заслуженим працівником культури, музеї. Ну, я думаю, що ви його всі знаєте, зрештою. Так би мало бути. Я дуже дякую за те, що ви мені дякували за матеріальну базу. Матеріальна база – це якась посильна допомога в тому, щоб хотілося зробити краще людям комфортно в школі. Якось з Божою допомогою, з владою на чолі з нашим Ярославом Івановичем Шинкаруком, від якого вам всім велике вітання. Я сьогодні з ним мав розмову по цьому поводу. З нагоди вашого ювілею, що він нас підтримав в тому, що виділилися кошти вам на тепло, трохи на вікна, трохи на ще щось. Ви мали на чому сидіти. Не знаю, як буде, плануємо дуже багато зробити, якщо будуть кошти, якщо вдасться це вирвати, то зробимо все для того, щоб не тільки є Бунівська школа, у нас тільки зараз в районі є 6, було 5, зараз ще є. В лютому минулого року ми відкрили куток чисто художню школу. Я, як бувший директор школи, знаєте, своя сорочка ближче до тіла і хочеться допомагати в першу чергу школу через те, що там вчаться діти. Якщо ми не будемо вкладати гроші і своє знання і вміння в діти, то нам практично нема ніякого майбутнього. А з нагоди ювілею хочу сказати, я також 40 років на теренах культури, але я з 2 серпня, я пам'ятаю, як відкривали цю школу, з якими потугами. Я просто наведу один приклад. Прийшли до славнозвісного чоловіка, ну, будемо, знаєте, нагадувати прізвище, каже, що треба гроші, треба купити. Піаніра. От така принада, що так ходить, оце не то все, до побачення. Так за 8-м разом, скільки вам грошей треба? 10 тисяч русським. Каже, що дати їм 4, нам треба було 2. Якби було просили 2, було б дали 500 рублів. Ну, але так вийшло, так сталося, що треба вміти просити. І вміти розказати, як воно має бути. Я хочу привітати весь цей педагогічний колектив. Цих людей, цей педагогічний колектив, я знаю, я кажу, я 72 року на теренах Косівщини. І цей колектив я дуже добре знаю. Мені приємно, що тут багато знайомих лиць, прекрасних музикантів, прекрасних митців, прекрасних людей в першу чергу, які зробили для цього краю. Ну, хочу вам сказати, не то, що багато, а супер багато. За що варте одно прізвище Чукар в Яблонові? По-моєму, цим сказано все. Чому варті зараз молоді цимбалісти і прізвище Лобачук, який витягнув за клас цимбал тут на якийсь серйозний, солідний рівень? Я не говорю про всіх решта. Тому що кожен заслуговує на свою увагу, кожен є індивідуумом, який вніс свою частку, віддав свою частку свого життя, своїх нервів, свого здоров'я для того, аби ми сьогодні бачили на сцені дітей. Тут сидять такі прекрасні жінки, яких я знаю, піаністи, скрипалі. Ну, розумієте, хочеться не то, що сказати вам дякую, бо дякую це.
хоча воно дуже важливе. Хочеться побажати жіночому складу колективу, як я кажу, щоб ви були здорові, молоді і щасливі, і щоб ви були любимі. Щоб любили вас і любили ви, і щоб вас цілували мужчини, які вас достойні. Це жіночому складу. А хлопцям, щоб ви пам'ятали, що вас оточують такі прекрасні квіти. І щоб довго не говорити, я, ну як завжди, грамота колективу Ягунівської дитячої музичної школи, директор Степанко за високі творчі здобутки в розвитку народного мистецтва Косичного та згоди 45-річчя. Це те, що може відділ культури. Але ми можемо ще й ще даю слово пану Василю. Скажу, що я дуже люблю Ягунів. Чому люблю? Тому що тут дійсно люди праця працюють. І чи вони працюють в будинку культури, чи вони працюють в школі мистецтва. Але єднання робить спільну справу. Багато не буду говорити, тому що я вас дуже люблю. Петро Федорович дуже багато сказав. І я підтримую повністю його слова. Хай Бог вам допомагає жити в дружбі, злагоді, в любові, в повазі один до одного. І я думаю, що це буде, тоді буде не тільки в Єблунові, і в нашому районі, в нашій країні буде злагода, мир і любов панувати. Дякую і вітаю вас. А зараз хочу запросити до слова першого директора Єблунівської дитячої музичної школи Романа Петровича Самборського. Я щиро вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому зібранні. Для нас усіх сьогодні свято зібрав нас разом привід цей. У нас сьогодні чудова дата, 40-річний ювілей. Дуже приємно бачити в цьому залі, я не такий великий, трошки краще, бачити в цьому залі викладачів, які працювали у нас 80-ті роки, це з 70-го до 80-го. Це пан Миронюк Микола Васильович, викладач Миронюк. Тут була Ярослава Олександра Вячеславовна, але вона пізно одержала запрошення, ще не підійшла нею під'їхати зараз. Василь Петрович Чукор працював з 70-го. Романа Васильовна Затварська, Віра Дмитрівна. Майже всі, бо у нас було тоді 30 учнів там і викладачів, 4-5. А через 10 років існування музичної школи стало вже учнів у школі 162, а викладачів 24 на основній роботі. Така кругла дата, як святкують її по телебаченню, наприклад, Ілля Резнік. Він сидить в готелі білому, навколо букети квітів, вислуховує там оди. А мене, бачите, покликали ще вас розважати, хоч це для мене незвичний жанр такий розмовний. Я більше привик з інструментом баяном років 25 у школі. За ці 25 років, що я відробив у школі, концертів було немало, не менше там 500, я так думаю, так рахував, скільки в рік концертів, а скільки за 10 років, а скільки за 20. Весь час я був з баяном. А чому з баяном? Тому що концертмейстеру, крім того, що там хтось співав, хтось грав, всі платили півставки. Я трохи тут ще підробляв за того, що співав. Багато випускників було у нас на протязі цих 40 років. Трохи ліч деяких перерахував. Я хочу ще згадати таких перших випускників,
які, може, не стали викладачами, там не позакінчували консерваторії, але багато користі принесло їм навчання в музичній школі. Це Михайло Бодлар, скрипка. Хто ще такий? Лєна Шевченко, Гнатишак, Генник, Аня, Зверзова. Багато є ще таких учнів, які закінчили школу музичну і вчились добре, але не пов'язали себе з музикою. Це такі, як Івасюк Ігор, заступник головного лікаря, Галанджій Володимир, гінеколог, Андрій Кармазін, стоматолог, Рибчук Богдан, священник. Але думаю, що вони не жаліють, що ходили в музичну школу. А також не будуть жаліти і ті учні, які тепер навчаються в музичній школі, які, можливо, не зв'яжуть свою трудову діяльність з музичною там, кар'єрою. Відмічають ювілеї по-різному. Я кілька числів згадаю про 72-й рік. Так дуже докладно я розповісти не можу, тому що початок вересня 72-го року співпала ще одна така визначна для мене дата. 1 вересня відкрили музичну школу і мене призначили директором. А 2 вересня відбулося весілля Мельник Дарії Юрівної і Самборського Романа Петровича. І так одна дата затьмарила іншу. Якщо я виступаю на 40-річчі школи, то я через весілля я призабув, що як там було в музичній школі. І так дуже докладно не можу розповісти, хіба вже під час фуршету. А як буду виступати на 40-річчі весілля, то я буду казати, що я там школу відкривав і службові справи були важливіші, ніж ці сімейні. Важливе було тоді. Казали коротко, то я буду слухати. Якщо відмічають ювілеї, наприклад, інші установи, наприклад, у лісництві, там говорять про дари лісу, охорону природи, відмічають медики, говорять про зовсім інші там теми. А музична школа повинна звучати більше музики. Я хочу від імені покоління 80-х років і від імені тих, кому за 40, подарувати невеличку мелодію тим, кому до 40. Думаю, ця мелодія буде всім доступна, зрозуміла. Багато є частин там у музичному творі. Я вирішив по одному разу кожну частину. Бо чим більше разів буду повторювати, тим більше буде помилок. Але не зважаючи на це, думаю, що заграю я на 5. А по якійсь системі вже смієшся. На Баяні я грав. На Баяні я вже виступав, бачили. На духовому оркестрі грав. А тепер попробую на піаніно, бо клавіші розв'яті, і все на виду, всіх видно, добре? Thank you.
Вже так? Це було 5, так? Бо 12 тепер. Треба знову йти до якогось начальника інструменту просити. Бо трошки я фальшував, а трошки інструмент не дуже. Вже так багато пройдено доріг. Вже пізнані і радості, і печалі. Літа летять не наші плин ріки від берега дитинства щораз далі. Тож хай поють зозолів до житті, несуть на крилах пісню солов'ї. До сотні літ бажаю вам прожити і добрий слід лишити на землі. Колективу бажаю творчих успіхів. Пам'ятайте, що успіхи основні у вас ще впереді. Дякую за увагу. Має старший викладач Івано-Франківської дитячої музичної школи номер 2 імені Барбінського, лауреат Всеукраїнської премії імені Котляревського в галузі театрознавства, театрознавець, член Всеукраїнської спілки театрального товариства Задвальська Романа. Поетичних віршах.
Я втомлена життям, я споватилась боротьбою. Так думаю, що буде до кінця, лише не залишатися собою. Сьогодні вдячний самоті, неправоті і розуму, і долі, упертості, трагічній сміхоті і всьому, що було зі мною. Навчилась зупинятись, бігти, йти, навчилась здобувати і втрачати. І знаю вже, що не перемогти, це ще не значить програвати. Від світла і родинного тепла, з духовних батьківських твердин, з прадавнього гірського джерела. Від співа навесни гора, згубились у руках дитячі мрії, закралась непомітна седина, і молодість переросла у зрілість. Цей час так швидко промайнув, минули там, а тут лиш спомин. Вогонь душі ще вітер не затух, та байдуже, я пережила переломи. Схиляю голову в покорі, моє життя – беззбройна битва, за світлотіні, радощі і болі складаю вдячності молитву. За маму, рідну, дорогу, за тата, хоч давно його немає, за вірних друзів, за сестру, навіть за тих, кого не знаю. За ніч і день, за правду і обман, за той тягар, що душу знемагає, за безталанність, за талант, за те, що помилці не підлягає, за Євангеліє душі. Молитву ненаписаного слова, потребу сповіді в кінці. Моя ж ще сповідь не готова. Годі, як пізнають тут діти музики красу, напевно, всі вони поезію мелодії через усе життя своє несуть. Дорогі вчителі, порадники, наставники, спасибі вам за те, що віддали свої знання, вміння, чистоту своїх сердець не одній дитині. Тож вітаємо вас із святом. І нехай музичним вітанням для вас прозвучить пісня у виконанні Надійки Петрук.
концертмейстер Михайло Струк. Thank you.
Саліванов жарт. Виконують Голдищук Марія та Голдищук Володя. Клас викладача Петра Степанка. Yeah.
одному зітханні хвиль і шепоті води. Сміться перед нею на коліна, о музику, о вічна тайна. Повірте, люди, музика безцінна, по світові без неї гріш ціна. Ансамбль піаністів, Парсхаладзе, спортивний марш. Виконують Шкрібляк Олеся та Кушманюк Роман. Клас викладачів Шкрібляк і Одокійчук. Ансамбль Сопілкарів «Легідники».